На Черкащині врятували школяра, який впав у воду на річці Гнилий Тікич. Дитину витягли ще до приїзду надзвичайників і медиків. Історія порятунку у сюжеті Ірини Васюри. Ще підеш на лід гуляти? Ні. Так налаштований Сергій після своєї пригоди на кризі. Хлопець чекав товариша біля водойми і вирішив згаяти час на замерзлій річці. Ти вирішив просто постояти? Да. Бо тобі було скучно, так? Да. І що далі? Ну що, лід піднімати, що я в воді. Покажи, покуди ти був у воді. Школяр почав кликати на допомогу. Це його і врятувало. І вийшла аж туди наверх. Я почула, що кричить дитина. Я зателефонувала чоловікові, щоб його біжи до річки, бо тоне дитина. І сама бігла і кричала, всі гукала. Ну тут кругом пусто, ніхто мене не чув. Чоловік Надії був метрів за 300 від місця, де тонув хлопець. Прихопивши мотузку, побіг на порятунок. Я бачив його ще звідти, що він у воді. Вірьовку йому, першою попиткою його злетіло з руки, другий раз. Ну, помаленьку він піднявся, витягнули на воду. Він казав, що мені я вже нема сили, я не можу. Каже, давай накручуй на руку, жить хочеш, давай. Хлопця відігріли та передали рідним. Сергій з дитинства знає, як правильно поводитись біля води, запевняє бабуся. Та цього разу втратив пильність. Швидкий, енергійний, послушний, але в той же час буває сором'язливий. Роботу ми з ним проводимо, ми живемо біля річки і часто виходимо і до річки, і на прогулянки. За сміливість рятівникам дитини подякували і співробітники ДСНС, і рідні хлопчика. Біг більше у воду чи на льод. Життєвий досвід як набирає? Так, на ошибках вчиться. Так і набирається, але просто дякувати, що в цей момент були люди. А рятувальники вкотре закликають бути обачними і попереджати дітей про небезпеку. Вже цьогоріч трапилося 9 пригод на кризі, внаслідок яких двоє людей загинуло, 15-тьох вдалося врятувати. Ірина Васюра, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.